Гарно жити у селі. Наталка Поклад. Гарно жити у селі, що зоветься Василі, чи в Богданівці, Петрівці, у Юрківці, Григорівці. Я живу в селі Насташки, де ростуть густі ромашки. А ген там, де річка Змійка, мов букет село Марійка. Потім є дві балки і хутірець Наталки. Мчить дорога між полями, відчиняє срібні брами. Там Єлизаветівка, а тоді Оленівка. В іменах моя земля промовляє звіддаля. Тут жили сини й дочки, їхні це слідочки.